Сьогодні, 28 липня, вдруге відзначатимемо День української державності. Це свято встановлене указом президента України від 24 серпня 2021 року. З нагоди цього дня у Самбірському районі відбулося урочисте віче. Доброго дня, шановні колеги, всечесні отці, дорога українська родина. Слава Україні! Державний прапор України – один з основних символів державності. Це наш історичний дух, наші сумління та гордість, наші незламність та вічно жива пам'ять про героїчне минуле, славетність і велич української нації. З нагоди Дня державності України право підняти державний прапор України надається військовослужбовцям Збройних сил України територіальної оборони Самбірщини. До чого б не приступали українці, щоразу вони звертаються з молитвою до Всевишнього. Тож і сьогоднішнє свято ми розпочнемо з молитви. До слова запрошується отець Микола Бухній та отець Андрій Комар. Благословений Бог наш завжди нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Весний утішителю душі істини, що всюди все наповняєш. Ради добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни. Спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Велико прости беззаконія наші, святий посіти сили немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Сили Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за збереження міста цього і всякого міста, і села, і краю, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжособної брані, щоб Господь був милостивий і милосердний, благий і людинолюбний Бог наш, відвернув увесь гнів свій, що наступає на нас, і визволив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надій всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки віків. Господу помолимось. Боже святий, Отче Вседержителю, Сину єдинородний і Душе святий, що все у своїй владі тримаєш і про все піклуєшся премудрим Твоїм промислом, молимось Тобі за державу нашу Україну, за весь наш український народ, військо і владу. Благослови, Господи, всю владу, президента, уряд, парламент і військо, даруй їм, Господи, мирне правління, глибокий і невід'ємний мир, поклади їм на серце добре про церкву Твою та про всіх людей Твоїх, щоб ми в тиші і в чистоті проводили життя наше у всякому благочесті і чеснотах. Позбав, Господи, Україну нашу від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, нашестя іноплеменників і розбрату, родини у мирі і в любові збережи, дітей виховай, молодь навчи, старість підтримай, подорожуючих супроводжуй, богих захисти, недужих зціли, тих, що в в'язницях згадай, розпорошених збери, спокушених наверни і з'єднай зі святою Твоєю соборною і апостольською церквою, бо Ти є Бог милості, щедрот, і славу Тобі воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Просимо Тебе, Царю Небесний, Ти є Дух правди, любові, справедливості, тому до Тебе підіймається наша молитва, зігрій, просвіти наш розум і серце, показуй правильну дорогу в нашій праці для добра свого народу, поблагослови нашу працю і подай братню єдність в усіх наших зусиллях для щастя нашої вітчизни і народу та для нового розквіту Христової Церкви в усій Україні. Амінь. Премудрість Пресвята Богородице, спаси нас. І незрівняно славнішові серафимі, що без зління Богослова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвою причистої своєї Матері, святославне сихвальне апостолів, силою чесного животворчого Христа, святого апостола Андрія Первозваного, святих, рівноапостолів Володимира та Ольги і всіх святих землі нашої української, і всіх святих помилує і спасе, бо Він благий і людинолюбний. Слава Ісусу Христу! Чесний Отче, дорога владо, дорогі браття і сестри. Сьогодні, у цей святковий день для нашого українського народу, ми святкуємо свято День Державності, яке поєднане із пам'яттю святого князя Володимира. Читаючи історію, правильну історію, правдиву історію нашої України і нашого українського народу, ми знаємо, що завжди наш народ вів війну оборонну, захищаючи і обороняючи свою українську землю.
Дуже багато ворогів приходило на нашу землю, які чигали на нашу волю, незалежність, свободу, які хотіли захопити не тільки землю, але і в полон весь наш український народ. І по сьогоднішній день триває війна, бо на нашу землю знову прийшов ворог. Але, на жаль, вороги були не тільки ті, які хотіли знищити нашу волю і незалежність, але навіть і духовно полонити, що маємо і в теперішній час. Наша державність утверджувалася віками, тисячоліття боролася за свою незалежність. Згадаймо сьогодні князів, гетьманів, козаків, воїнів, січових стрільців. Згадаймо сьогодні всіх наших новітніх героїв, воїнів, Небесної Сотні і теперішніх воїнів, які стоять на сторожі миру і незалежності нашої України. І завжди був в історії такі сторінки, коли не тільки зовнішні вороги, але спеціально кидалася кістка між українським народом, щоб розділити і щоб володарювати. І в теперішній час ми найбільше повинні дорожити тою волею і Божим благословенням, яке Господь дає нам. Бо в терпінні, пише в Святому Письмі, пізнається любов до Бога. Дає Господь певний хрест, щоб ми його несли з достоїнством і дякували Богові за все. І тому, святкуючи оце свято, День Державності, ми повинні кожний стояти на сторожі нашої волі і незалежності, і державності, і соборності. Коли ми будемо єдині, коли ми будемо єдині в одній думці побороти ворога і продовжувати життя, і навчати дітей, онуків, правнуків любові, добра до Бога, до ближнього, до своєї української землі, ми тоді відчуємо ідентичність нашу українську. А з чого починається ідентичність українця? Це найперше з української мови. Це з любові до своєї рідної землі, до своєї рідної церкви, до всього того, що є миле, приємне і любе для кожного нашого українця. Прийміть щирі вітання. Будьмо завжди з Богом, з миром, і Господь допоможе побороти ворога і здобути незалежність і продовжувати своє життя. Тому сьогодні ми повинні згадати всіх, хто віддав своє життя за волю і незалежність України, які стали нам прикладом боротьби і великої любові до всього українського. Нехай Господь сьогодні прийме наші молитви за весь наш український народ, за нашу владу, за уряд і всіх українців, які сьогодні по неволі розпорошені по цілому світу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогодні, у день вшанування пам'яті видатного державотворця, київського князя Володимира Великого, та у день хрещення Київської Русі України, вже другий рік поспіль відзначаємо День української державності. Цей день нагадує нам про тисячолітню історію державотворення нашої країни. В цей день ми вшановуємо всі етапи створення української держави від тисячоліття і до сьогодення. І всіх тих, хто щоразу докладає зусилля, щоб наша держава, Україна, була незалежна, єдина, соборна та демократична держава. З нагоди Дня Державності України до вітального слова запрошується перший заступник голови Самбірської районної державної адміністрації Грабський Павло Павлович. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановні представники Збройних сил України, усі присутні, ви знаєте, точкою відліку української державності є рік заснування Києва, столиці Київської Русі України. А наш герб, він походить від знаку війська князя Володимира Великого, який, власне, цю Київську Русь і хрестив.
І День української державності дає нам можливість оглянутися назад, згадати усю українську історію, згадати усіх, хто за неї боровся, і найбільше згадати ту єдність, яка завжди давала і завжди нам дає сили продовжувати цю боротьбу. Цінуємо те, що нам залишили наші предки, пам'ятаємо усіх, хто загинув у боротьбі за це. Ну і будуємо майбутнє, в якому ми самі захочемо жити. Вітаю вас з Днем Української Державності, з днем, який нагадує нам, що ми єдині, що ми вільні і що ми обов'язково переможемо. Слава силам оборони України, і слава вам і слава Україні. Дякую. Багато хто стверджує, що Україна – це молода держава. Але згадаємо, Древня Київська Русь, Галицько-Волинське князівство, Українська Козацька Держава, Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, Українська Держава Гетьмана Павла Скоропадського, Карпатська Україна і сучасна Незалежна Україна. Усе це – державотворчі традиції, великі київські князі, славетні гетьмани, січові стрільці – усе це – історія нашої державності. І завжди, попри наші спроби, існували жалюгідні способи Москви вкрасти в нас будь-який історичний період чи нашу історичну постать. Але ми боремось, і ми не скорені. До привітального слова запрошується виконуючий обов'язки голови Самбірської районної ради Павлючик Михайло Павлович. Ви знаєте, Володимир Великий, охрестивши Русь, ввів нашу Україну в сімейство європейських родин, які сповідували Бога, які сповідували віру. І тому він завдав такий крок, який дав нам і був першим таким поштовхом до незалежності нашої, до державності. І коли ведуча розказує, всі говорять, скільки ми пройшли шляхів і хто як рухався, і сьогодні, прийшовши на цей час, і великий історик Владимир Уйло, розумієте, розказує, що у 22-му році нам подарували нашу незалежність. Розумієте? І я так собі думаю, ну де той придурок взявся на нашу голову? І сьогодні ми попали знову в ту страшну історичну таку перетирання, де нас хочуть знищити. Але зараз назад повернення не буде. Ми переможемо. Ми переможемо, і перед нами буде прекрасна держава Україна, а ми будемо в ній прекрасними громадянами, українцями. Слава Україні! Більше тисячі років Володимир Великий поклав перший твердий наріжний камінь побудову української державності. І щоразу протягом історії ми, українці, докладали кожен свій камінчик, добирали певні символи, які у серці кожного українця. На сьогоднішній день символами української державної є герб, прапор і гімн. Упродовж історичного становлення української держави синьо-жовтий прапор був символом нашої боротьби. Ці кольори ми бачимо на прапорі Галицько-Волинської держави. Вони майоріли у козаків, і ми його гордо підняли за часів незалежності, коли він став державним прапором України. Тризуб.
особливий український символ, який закарбував Володимир Великий, який має більше, ніж тисячолітню історію. Припускаю, що в ті часи це був особливий магічний знак, і сподіваємося, що і по сьогодні він буде українським оберегом. А восени 1862 року на одній з патріотичних вечірок у Києві поет Павло Чубинський написав вірш, який починався словами «Ще не умерла Україна, ні слава, ні воля». За ці поетичні рядки 20-річного Чубинського вислали в Архангельську губернію через шкідливий вплив на розум простолюду. Вперше в радянському контексті публічно гімн України заспівали Василь Жданкін, Віктор Морозов та Едуард Драч. Це сталося 24 вересня 1989 року на головній сцені фестивалю «Червона рута у Чернівцях». А за два роки Україна проголосила свою незалежність. Особливо звучить він сьогодні для кожного українця. Чуючи його, ми зупиняємось. По інерції кладемо руку на серце і підспівуємо, гордо співаючи кожні рядки. Після початку повномасштабного російського вторгнення стрілецька пісня «Ой, Лузі, червона калина» стала символом нашої української незламності. Під цю пісню на чемпіонаті світу з фігурного катання у 2022 році виступали українські спортсмени Олександра Назарова та Максим Нікітін. А гурт «Пінк Флойд» знову зібрався, аби виконати власну інтерпретацію цього другого гімна України. Ця пісня по-новому зазвучала для нас у сьогоденні. Але ми творимо і сучасні українські пісні, які гордо несуть те, що Україна незламна і незалежна. Серед таких пісень і авторська пісня «Слава Україні», яку ви зараз почуєте у виконанні Віктора Щомака. Тоді, коли настане світлий день, закінчиться цей жах, закінчиться війна. Тоді, коли на всій нашій землі, на рідній матінці землі, ми заспіваємо усі. Тоді лунати будуть день і ніч, веселі радісні пісні по цілій Україні. Почують гори і ліси, ріки і степи, слава Україні! Своє життя на вівтар свободи і попросим Господа з небес, щоби усіх оберігав на небі, на землі, і щоб завжди лунав дитячий сміх, веселий сміх наших дітей по цілій Україні. І завжди вільним був народ, величний наш народ, слава Україні! Слава, слава, слава Україні! Всім героям слава, гордо пролуна! Слава, слава, слава Україні! Всім героям слава!
пісні, пісні по цілій Україні. І ніколи не було війни, жахливої війни. Слава Україні! Слава, слава, слава Україні! Всім героям слава! Збереження нашої автентичності, соборності, цілісності, нашої державності стояло перед нами тисячоліття. У кожну епоху нам завжди приходилось доводити, що ми маємо право на свою мову, на свою релігію, право жити мирно на теренах Богом даній нашій державі. Сьогодні це питання стоїть як ніколи актуально. І кожен з нас виборює це право на своєму фронті. Наші військові крок за кроком, сантиметр за сантиметром наближаються до повноправних кордонів незалежної України, виборюючи наше право жити вільно на цій землі. Непохитно, наскільки це вдається, стоїть економічний фронт. І кожен, хто залишився в цій державі, вкладає в свою лепту, щоб підтримати військових, підтримати міць української держави. А ще в нас є міцний волонтерський і культурний фронт. І як би не здавалося, що ці фронти між собою не поєднані, скажу вам так, вони як пальці в кулаці, тільки тримаючись разом, ми можемо здолати і дійти до спільної мети. На культурному фронті борються наші артисти, від дуже-дуже відомих і до тих, хто тільки починає свій творчий шлях у ці буремні часи. До виконання відомої композиції Андрія Скрябіна запрошується його тезка Андрій Гнатишак. Thank you.
Пророчими стали слова цієї пісні, з яких саме починається вона: «Я не твій брат, ти не сестра моя». В цьому ми переконуємося щодня. І ніхто нам не збудує нашої держави, коли ми самі не збудуємо її. Ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі не схочемо нею бути. Сьогодні усі разом ми боремося за те, чому у світі просто немає ціни. За нашу батьківщину, за велич української держави. Тарас Чорновіл казав слова, що Україна починається особисто з тебе. І в нас немає східняків і бандерівців, в нас немає поділу на південь і північ. Ми всі єдиний народ України. І дай Боже, щоб в швидкому майбутньому над цією територією нашої суверенної держави було мирне небо, а ми, українці, в кожному її куточку почували себе як дома. Справа в тому, що у мене немає дому, стали особливими словами для тих, хто вимушено покинув свої домівки. Але завдяки нашій єдності, мужності і щирості ми прийняли у себе усіх тих, хто втратив домівку десь там, далеко. Сьогодні рідне місто Самбір стало домівкою для нашої наступної виконавиці, яка прибула з Запоріжжя. З міста, де не звучать повітряні тривоги, з міста, де спочатку чути вибухи. Але я дуже тішуся, що вона знайшла сили. І в цей день, День Державності, котрий доводить, що разом ми сильні і разом ми єдині. Маргарита Тютюнник. Україна – це ми. Якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це наша мова, Кобзаря палаюче слово. Це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні. А ви в першу чергу – це люди, це юнак, що замріяно любить. Це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.
єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна, це я, Україна, це ти, Україна, це ми. Україна, це я, Україна, це ти, Україна, це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна, це я, Україна, це ти, Україна, це ми, Україна. Україна, це я, Україна, це ти, Україна, це ми, Україна. Сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна, це я, Україна, це ти, Україна, це ми, Україна. Слава Україні! Шановні друзі, прошу звернути вашу увагу. Ліворуч від мене особлива сьогоднішня експозиція, так би мовити, фотозона. Поруч з бойовими прапорами, які привезені зі сходу і півдня нашої держави, де дуже пекельно, пекельно вже не перший місяць, пекельно вже понад 9 років висить символічно прапор незалежної держави. На бойових прапорах є підписи військових, які дякують за те, що ми стоїмо єдиним фронтом, за те, що ми пам'ятаємо, за те, що ми підтримуємо. Але я думаю, що не менш приємно кожному з них буде отримати ось такий прапор навзаєм. З підписом. Особливим підписом від нас. Власноруч кожного ми попросимо, взявши марки, написати кілька слів подяки і побажань. Цей прапор після того, як підпишеться, ми передамо 103-й бригаді Сил територіальної оборони, саме там, де служать наші хлопці. Я думаю, що кожен знайде власне ті слова, які готовий написати і адресувати нашим військовим. Ще раз щиро від імені усіх присутніх вітаємо вас з Днем Державності України. Моя Україно, народи мій сильний, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки. А ще усім нам незламної віри у перемогу. Разом ми сильні, разом ми вільні, разом ми незалежні. Слава Україні! Наш захід підійшов до свого символічного завершення. Ще раз прошу усіх підійти до прапора, залишити свої побажання для наших військових. І щиро дякуємо усім вам за те, що сьогодні так яскраво майорить українська вишиванка. До нових зустрічей!